Привіт, це мій тихий рай. Ну що, я прищіпувала ці огірки, це сортові ніжинські. Що я хочу сказати про результат? Абсолютно ніякого результату. Ось все, що я вибрала за 3 дні, це не врожай. Там трошки в'язі і оце все, ось такий кусочок. Я не знаю, як хто. Огірки, звісно, смачні. Але смисл садити, займати таку площу і такий результат я не бачу. Хочу сказати, що я вирощую ще гібриди, то там зараз подивимося, що там, який результат, що там, який урожай. Ось, подивіться, це на дворі. Ці, що самі пізні, звичайно, вони ще тільки-тільки починають плодоносити. Ну, тут дивіться все. Огірків, не знаю, наскільки видно. Ну, є огірочки, в'язі багато. Ось, дивіться. Огірочки є. Пустоцвітів немає. Вони відразу цвітуть і відразу огірочки. Ось. Це молоденькі, але я скажу, це пізні. Просто їх пізно садила, досаджувала, багато не зійшло, бо було холодно, чи погані сімена були. Ну, це я тут ще посадила помідори, які в мене позалишались. Мене їх ще багато, мабуть, буду до осені садити. Ось парник. Будь ласка, дивіться. Огірки є. Ось, зараз буду збирати. Це буквально я вчора не збирала, позавчора я збирала. Я їх опять поопускала. Ось наші помідорчики вже теж. Є, вже збираємо. Дивіться, ці обліплені гарні які. Хочу прищіпнути і посадити в риночку, щоб потім забрати до хати. Ну все, дивіться. Є огірочки. Да, вони твердіші. Їх, звичайно, їсти. Але ж, дивіться. Ось два зразу. Ну, я рахую, що краще вирощувати гібриди, тому що звичайні не дають того результату.